Власне, ми працюємо вже протягом року над тим, щоб змінити підхід в українській армії до забезпечення жінок військовою захисною амуніцією. Сюди входить, в принципі, всі елементи нашарування, які кожна жінка-військовослужбовниця використовує для того, щоб бути ефективною як бойова одиниця. Міністерством оборони, з яким ми активно співпрацюємо і проводимо постійно комунікацію, вже затверджена технічна специфікація для впровадження в українській армії спідньої білизни для жінок. Пройшов другий етап тестування комплект уніформи. Частково ви можете бачити його на мені, хоча це колір мультикам, який використовується здебільшого в Національній гвардії і в ДФТГ. Звичайно, наша форма, яку ми розробляли з нуля, вперше в Україні, використовуючи міжнародний досвід, використовуючи стандарти НАТО, але максимально намагалися її адаптувати до тієї статутної форми, яка передбачена для чоловіків. Тобто зовнішня вона не відрізняється, але, звісно, лекало враховує жіночу тілобудову. Від початку реалізації ініціативи ми вже забезпечили понад 4,5 тисячі жінок-військовослужбовиць, які несуть сьогодні службу на передовій, комплектами форми спідньої білизни, термобілизни, і в зимовий період також передаємо зимову форму. Насправді це досить актуальне питання на сьогоднішній день. Зараз ми кажемо про спідню і уніформу, але загалом потрібно працювати над тим, щоб в українській армії були впроваджені і жіночі плитоноски з полегшеними плитами, і відповідні засоби гігієни, щоб була достатня кількість жіночих берців, особливо якщо ми кажемо про маленькі розміри. Країна, яка активно рухається до того, щоб вступити до альянсу НАТО, повинна працювати над тим, щоб в українській армії було гендерно орієнтоване забезпечення для того, щоб кожна жінка почувалася комфортно і була ефективною при виконанні бойових завдань, тому що в першу чергу це власне повага до гідності жінок. І сьогодні ми хотіли би протестувати цю форму на полігоні при певних фізичних навантаженнях. Ми будемо проходити базовий курс цивільно-військової підготовки. Денько, швиденько, швиденько, круто! Упало, бистро! І що далі? Але дуже класно. В формі дуже-дуже зручно. По канату і по дерев'яних сходах нічого не пережимає, бо у мене був досвід. Хоч і стани були ширші, але я зрозуміла, що вони були більш плотніші і було важче. Тобто, а тут, що тканина приємна і просто можна регулювати цими липучками. Дійсно дуже зручно. Тут є комфорт. Тобто немає нічого наче зайвого, тобто не висять як балахони, тобто більш притальонно і дуже зручно.